Сатиричний, іронічний і комічний живопис. Так автор характеризує свою експозицію. Представлено 30 робіт. Це картини, написані різними матеріалами, серед них арт-інсталяції. Автор працював над ними у карантинний період 2020-2021 років. Меседж – от життя наша. Меседж – це наше життя сучасне. Тобто, як я його відчуваю, я його передаю. І сподіваюся знайти відлуння у душах людей, які на це дивляться. Мене це хвилює. І мені нудно займатися звичайним образотворчим мистецтвом, такого класичного плану. Звичайними там етюдами, натюрмортами. Ось так ось. Це мої ігри. Політичні теми, пандемія, алкоголь, коти та равлики. Деякі з картин оздоблені підручними елементами, шприцями, пігулками, будівельними матеріалами. Зараз дуже багато хіханьок в світі. Зараз дуже багато хіханьок у світі. Ось це хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі з усіляких приводів. Тому ось цей перший хлопець на районі, не дивлячись на те, що він абсолютно сатиричний, виконаний у стилі автора, він все так зображує. Там, усередині, є внутрішня трагедія. Так, я знаю таких людей, і на моєму районі вони також є. Просто побачити роботи – це одне, а поспілкуватись про них з автором – зовсім інше, говорить про формат відкриття виставки Ірина Загреба. Ми обрали для себе формат, так зване публічне інтерв'ю, коли в досить вільній формі можна спілкуватися з митцем, можна задавати йому питання, як глядачам, так і ведучий задає питання. Іноді митець ще може проводити екскурсію безпосередньо під час відкриття виставки. Поприсутствував на... Була присутня на відкритті, почула, що хотів сказати автор. Знаєте, я якось по-іншому подивилась на ці речі, і я дуже задоволена, що я послухала, що подивилася. Дійсно, дуже глибокий зміст. Є над чим задуматись, є що для себе взяти. «Сатирикон-2» – це продовження минулорічної одноіменної виставки. Побачити цю експозицію можуть всі охочі до кінця липня. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.